Далі будемо говорити про відновлення України. Олександр Кава, заступник міністра фінансів, з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго дня. Пане Олександре, розкривайте нам, які плани на залишок 2023 року щодо відновлення інфраструктури, на які кошти передовсім підуть гроші? На які проєкти передовсім підуть гроші, перепрошую? Дякую за питання. Питання дійсно актуальне, тому що, незважаючи на те, що бойові дії в нашій країні тривають, уряд приділяє багато зусиль для того, щоб в тих регіонах, де є можливість, реалізовувати програми з відновлення. На жаль, через те, що бойові дії тривають, все ж таки першочергові видатки з державного бюджету йдуть саме на безпеку, оборону та на виконання соціальних обов'язків держави, а всі решта кошти, які залишаються, вони вже йдуть на відновлення. Пріоритети розставлені таким чином, що в першу чергу це відновлення енергетики, друге – це гуманітарне розмінування, третє – це відновлення пошкодженого житла, четверте – відновлення критичної та соціальної інфраструктури і підтримка малого та середнього бізнесу. В бюджеті державному на 2023 рік на фонд відновлення спрямовується майже 36 мільярдів гривень, а загалом сума в бюджеті на різні питання щодо відновлення сягає майже 100 мільярдів гривень. Проте цього року уряд планує спрямувати на ці цілі майже 14 мільярдів доларів, і з них в державному бюджеті є трошки більше, ніж 3 мільярди, ці 100 мільярдів гривень, про які я вже казав. А по решта грошах йдуть зараз активні перемовини із нашими західними партнерами для того, щоб вони нам забезпечили максимальну підтримку. Тобто різниця, мають виділити 14, а лише на тепер є 3 мільярди, так? Так, саме так. От, але 11 треба десь треба знайти, так. 11. Ну, треба не знайти, а домовитись про них і дивитися на більшу перспективу, тому що 14 мільярдів – це потреба цього року. Але, знов-таки, ця сума теж може ще змінюватись, тому що, як я вже казав, на жаль, бойові дії тривають, на жаль, руйнується наша інфраструктура, і відповідно ця сума може бути переглянута. Якщо загалом подивитися на той обсяг збитків, які вже завдала війна в Україні, то була проведена доволі масштабна робота із оцінки спільно з фахівцями Світового банку, то прямі втрат складають 135 мільярдів доларів, ще 290 мільярдів доларів за цей рік – це непрямі втрати, це недоотриманий дохід державних компаній, державних та приватних компаній і втрати, які ми отримали внаслідок бойових дій. Тобто сумарно ця сума вже сягає 400 мільярдів доларів, і ця сума співмірна з тими загальними втратами, які необхідно буде компенсувати нашій державі для того, щоб відновити роботу в стандартному режимі. Ще для ширшого розуміння, ті кошти, які в нас вкладають партнери на відновлення, ми їх не повертаємо? Що стосується роботи з партнерами, то є кошти, які надаються нам як гранти, які не будуть повертатися. Є кошти, які надаються у вигляді пільгових довготривалих кредитів із значними періодами, наприклад, там 20 років, коли українська сторона звільняється від обслуговування, плати за обслуговування кредиту та виплати тіла кредиту. Тому з кожною країною, з кожним урядом, з кожною міжнародною фінансовою організацією йдуть перемовини. Но тут уніфікований підхід не може бути, тому що кожна країна має національне законодавство і, відповідно, ухвалюючи рішення про підтримку України, вони зважають так само на своє законодавство. Ми говорили із на початку цієї години із Олександром Толоконніковим, власне, і говорили про, зокрема, відновлення на Херсонщині. Це, власне, представник місцевої обласної військової адміністрації.
який відповідає за інформаційний напрямок, і він зазначив, що потрібно відновлювати на Херсонщині мости. Якщо ми говоримо про дорожню галузь і в контексті того, що в 2023 році потрібно зробити, скільки коштів закладено в бюджеті на відновлення дорожньо-транспортної інфраструктури і що саме буде відновлюватися в першу чергу? Державний дорожній фонд на 2023 рік сягає 60 мільярдів гривень. От ці кошти будуть спрямовуватися на дороги державного та місцевого значення. Ну, коли я кажу дороги, то я маю на увазі не лише дорожні покриття, але в першу чергу це мости. Тому що дійсно в нас багато населених пунктів, які внаслідок бойових дій через руйнування мостів залишаються відрізаними від інших частин країни. Тому відновлення мостів, будівництво тимчасових мостів – це один із важливих пріоритетів в дорожній галузі. Ми активно працюємо із нашими західними партнерами, які надають підтримку не лише коштами, але й різними мостовими конструкціями. І вже більше десятка мостів в різних куточках нашої країни відновлені з допомогою технологій наших західних партнерів. І цей пріоритет він залишатиметься. Ну, от я думаю, що багато наших глядачів вже чули про те, що минулого тижня відновлена перша частина мосту через Десну в Чернігові, тобто відновлене нормальне якісне сполучення Києва з Черніговом, тому що під час окупації цієї частини України були зруйновані два основні мости, які з'єднували Чернігів через Десну з південною частиною Чернігівської області та з іншими регіонами. Зараз вже від Києва, від столиці до Чернігова, як і в довоєнний час, можна доїхати за 1,5-2 години. Окрім цього, в бюджеті передбачені кошти і на залізничну інфраструктуру, і на придбання нових пасажирських вагонів, от щоб наші громадяни могли їздити більш якісно залізницею. А що стосується відновлення залізниці, звідки акумулюються ресурси? Прошу. Що стосується відновлення залізниці, то звідки акумулюються ресурси на це? Ресурси акумулюються в першу чергу із власних коштів Укрзалізниці, вдруге – це державний бюджет, і третє – це міжнародні фінансові організації, які так само для Укрзалізниці, як державної акціонерної компанії, надають і грантову підтримку, і надають пільгові кредити на довготривалій основі. Тому що є об'єкти, які є комерційно доцільними, тобто коли Укрзалізниця від реалізації проекту може отримувати додатковий дохід і відповідно за рахунок прибутку виплачувати цей кредит. А є проекти, які в першу чергу важливі для забезпечення пасажирського сполучення, от які є планово-збитковою діяльністю або пов'язує важливі населені пункти між собою. Тому тут так само ми використовуємо комплексний підхід для того, щоб залізниця могла нормально функціонувати. А в цілому Укрзалізниця на тепер залишається збитковою? Фінансовий план на Укрзалізниці на 2023 рік він ухвалений з нульовою дохідністю, з нульовою прибутковістю, тобто не буде ні збитків, не буде ні прибутку. Але по факту будемо дивитися, тому що ну ситуація, на жаль, не є повністю прогнозованою в країні, а Укрзалізниця в нас не лише перевозить пасажирів в далекому та приміському сполученню та вантажі. Ми розуміємо, що через військові дії серйозно змінилась і логістика українських вантажовідправників. Але Укрзалізниця – це ще й важливий спосіб для евакуації людей та виконання інших спеціальних перевезень. Українці місяць тому обирали в дії назву для південно-західної залізниці. Це така собі залізна українізація. І от хотілося б для розуміння, пане Олександре, як триває реформа так, цієї галузі і чи буде розділення власне, після того, як ну, ми отримаємо конкретні різні назви. Реформа Укрзалізниці, вона не зупинялася, вона триває.
От, але коли реформа буде закінчена, сказати складно, тому що ми розуміємо, що Укрзалізниця серйозно відрізняється від усіх європейських залізничних компаній. Багатьом з них є чому повчитися в українських залізницях. Це стосується в першу чергу вантажних перевезень та обсягів вантажних перевезень. В пасажирському сегменті реформа так само триває, проте ми застосовуємо європейський підхід і те, що в державному бюджеті передбачені кошти на придбання нових пасажирських вагонів та проєктів для на залізниці, спрямованих на пасажирські перевезення, це так само є європейський досвід. Тому що і в Німеччині, і у Франції, і у Польщі такі проекти реалізуються саме за кошти держави, і потім зиск від цього отримують усі громадяни. Дякуємо вам за коментарі, за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Олександр Кава, заступник міністра фінансів України, був з нами в ефірі.